20-річного кіберзлочинця викрили правоохоронці у Чернігові. Хлопець отримав доступ до серверів міжнародної компанії з перевезення. Скачав звідти клієнтську базу і намагався її продати. За словами правоохоронців, база містить персональні дані понад 120 тисяч осіб, серед яких є й українці. Хакер діяв анонімно, товар пропонував на закритих форумах. Дані оцінив у 3 біткоїни, а це майже 30 тисяч доларів. Зловмисникові світить до 5 років ув'язнення. Також даний громадянин використовував скомпрометовані картки для того, щоб купувати різноманітний товар за кордоном та в подальшому реалізовувати його на території нашої держави. Громадянин повністю визнає свою вину. Він говорить, що дану подію та дану хакерську атаку він зробив виключно в цілях того, щоб збагатити себе.